Чендей-фест – традиційний для Закарпаття-Захід. Літературно-мистецька програма цього року передбачала відвідування Ужгорода, Мукачева, Чинадієва, Хуста та Дубового. Фестиваль тривав 4 дні – з 21 по 24 серпня. Це наш 5-й ювілейний фестиваль, який після двохрічної паузи поновив своє таке бурхливе життя. Фестиваль зазвичай у нас кількаденний, присвячений тому, аби ушанувати пам'ять як письменника Чендея, так і подарувати гостям фестивалю враження про Закарпаття, показати край, у якому жив і творив Іван Чендей, показати красу наших гір, красу того Дубового, Тячівщини. На Мукачівщині ми вперше, насправді, з гостями фестивалю. І розуміємо, що... І шкодуємо, що не зробили цього раніше. Цьогоріч Чендей-фест приурочений 100-річчю від дня народження дружини письменника, шевченківського лауреату Івана Чендея – Марії. Та 100-річчю відомого режисера Сергія Параджанова. Я запропонував, щоб Чендей-фест цьогорічний, один з днів був проведений саме тут, у Чендеївському замку, який я добре знаю, про який я написав теж книжку «Замок любові». Тому що ясна річ, що в Чендеєві народилася дружина Чендея, і Марія Пекар, тоді вона так називалася. І оскільки замок любові, і сьогодні презентують якраз книжку листування Марії Пекар із своїм чоловіком Іваном Чендеєм, і це історія великого кохання, яке пройшло через все життя, я думаю, що це дуже символічно, що 100 років ми презентуємо в такій історичному місці для всього Закарпаття, ну і для Мукачівщини в тому числі. У заході прийняли участь відомі актори, письменники та вчені. Значущою подією другого дня, що пройшов у Чинадієві, стала презентація книги листування «Подружжя Чендеїв», упорядником якої став професор Сидір Кіраль. Сьогодні будемо презентувати це приватне листування, листування Івана Чендея з дружиною Марією Іванівною Пекар, яка народилася у цьому славному селі на Мукачівщині. Ми маємо том листів. Тут не всі листи увійшли, тому що всі листи при першому наборі це було 900 сторінок. Ну, ми вирішили із Марією, дочкою, подати листування повністю, це від знайомства до одруження. Потім дуже цікаві, найцікавіші фактично листи, коли Чендей навчався півроку у Харкові. Вони тільки побралися, і він працював в «Закарпатській правді», і його направили на курси в Харків, де в Харкові відбулося, як не парадоксально, національна самоідентифікація Івана Чендея, усвідомлення себе українцем. Серед літературно-мистецьких заходів також на фестивалі і розважальна програма, підготовлена акторами, гостями Чендей-фесту. Я дуже рада виступати на цьому заході. Слід зазначити, що під час Чендей-фесту також був проведений збір коштів для Збройних сил України.